нам треба спочатку насипати сахар. 6 ложек. 9-річний Тимур робить льодяники для українських воїнів. У чашку з цукром кладе ванілін, сік лимону і чорниці. Готову суміш відправляє до мікрохвильової печі і засікає час. За кілька хвилин перевіряє стан продукту. Спиняємо, беремо, ось так перемішуємо. Хлопець не відходить від мікрохвильовки, періодично перемішує солодку суміш і слідкує за часом. Коли все готово, переходить до наступного етапу приготування. Беремо ложечку цього розтопленого сахару, наливаємо і чекаємо, поки все стече. Солодощі, розповів Тимур, він робить у вільний від навчання час. Ми робимо, коли ляданки, коли в нас немає тренування, або на вихідних. Більше сотні саморобних льодяників із різними смаками отримали бійці ЗСУ від родини Байдух зі Слов'янська, що на Донеччині, яка з квітня минулого року живе в Хмельницькому. Мама двох дітей Наталія розповіла, спочатку виготовляли смаколики для малечі. Потім солодкими дарунками вирішили підтримати українських захисників. Ми сподіваємося, що вони, отримавши такий подарунок, трошки піднімуть свій настрій і зрозуміють, що не лише вони піклуються про Україну, а й українці теж піклуються про них. Оздобленням ласощів у родині займається 13-річна Марія. Вона, зокрема, пакує льодяники і пришиває до них послання. Там я прикріплю два малюночки, один там, де ми з братом, хто їх робить, і написано, ми Марія і Тимур, там, бажаємо вам перемоги, наснаги, і якщо пишемо, наприклад, в лікарню, то швидше виздоровлюйте. А другий – це малюночки, такі, що з доброго вечора, ми з України, слава Україні. До нової партії льодяників для захисників Марія планує покласти вірш, що написала кілька днів тому. Збройні сили України – суперсильні і єдині. Нам усім допомагають, Україну захищають, щоб ніхто ніде ніяк не було чужих вояк. Наталія Байдуга розповідає, з яким настроєм родина робить смаколики для українських воїнів. Ми думаємо про те, що щоб ті люди, які нас захищали Україну, батьківщину, своїх дітей, рідних, щоб вони швидше одужали, якщо вони травмувалися, якщо вони на полі бою, щоб їм було все виходило легко, щоб швидше прийшла перемога і всі повернулися до своїх домівок. Тому що ми розуміємо, що всі воїни дуже хочуть теж додому, дуже їх чекають їхні родини. Окрім солодощів, розповіла Наталія, створює для захисників обереги, котельйони. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.